Майже 300 кілограмів наркотиків вилучили закарпатські поліцейські. Житель села Велика Палать Берегівського району облаштував вдома цілу плантацію для вирощування коноплі. Та в подальшому виготовляв з неї марихуану для збуту наркозалежним. В ході слідчих дій інформація підтвердилася. У 44-річного зломисника поліція вилучила 61 стебло сироростучих рослин та майже 300 кілограмів вже висушеної коноплі. Чоловік спорудив на подвір'ї спеціальні парники, у яких і вирощував коноплю, обладнав їх системою автоматизованого поливу та вентиляцією. Всі вилучені речові докази слідчі направлять експертам для дослідження. Самого ж фігуранта наразі затримано. У поліції за цим фактом відкрито два кримінальні провадження. Йдеться про вирощування наркомісних рослин у особливо великих розмірах та їх незаконне зберігання з метою збуту. Затриманому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.